Замість будинку мрії – самі руїни. Родина Шаламових з Мар'їнки покинула все, аби врятуватися від обстрілів. Та втекти далеко не вийшло, лише в іншу частину міста. Живуть у постійному страху, навіть продукти дістати ніде. Як виживають, розкаже Інна Жиленко. Ризикуючи життям, кілька разів на тиждень Людмила приходить на околицю Мар'їнки навідатися до свого будинку, вірніше того, що від нього лишилося. От сюди попав снаряд, все упало. Вот это ж побило там и сарай, и стену. Все силы, конечно, в дом, все сбережения, а его все разбили. Завершити будівництво так і не встигли. Одну боль чувствуешь тут. Старались, строили. Думали родители, чтобы все у детей было. У руїнах відшукати потрібні речі виходить не відразу. Сыночек у меня сильно любит мультики, заберу ему диски вот последние. О, это сковородка еще осталась, я заберу. Тепер живуть в орендованому будинку і бояться за своє життя. Ну, здесь тоже не чувствую, конечно, себя в безопасности. Тоже, как начинают стрелять, прилетает и сюда. З Мар'їнки виїхати нікуди. Кожного дня думають про те, як вижити. Я боюсь, чтобы к нам не прилетело в дом, чтобы я осталась живой, но все мои родители остались живые. А ось маленький Ваня небезпеки поки не відчуває. Ну, он еще так, в принципе, еще не понимает, что это война, что это стреляет. Он думает, что это игрушки. Любить з мамою готувати пиріжки. Продукти з наборів допомоги гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Вот это с муки, которые я получаю в гуманитарном штате от Рената Ахметова. Ваня кушает у нас это тесто. Мука хорошая, отличная, мне она нравится. У Людмили є свій секрет смачної випічки. Пирожки надо делать всегда с настроением. Если пирожки делаешь без настроения, то они не получаются. Штаб Ахметова доставляє набори виживання в населені пункти прифронтової і сірої зони. Найнеобхідніші продукти харчування за 2,5 роки врятували більше сотні тисяч мирних жителів Донбасу. Для багатодітних сімей, одиноких мам з дітьми, інвалідів та людей похилого віку – це важлива підтримка. Спасибо Ренату Ахметову, что помогает продуктовыми наборами. Спасибо ему большое за это, что не оставляет нас, жителей Мар'їнки, в трудный момент. Многие живут только с этих продуктов. Кілька хвилин і діти вже насолоджуються маминими ласощами. Це єдине, що сьогодні нагадує про мирне життя. Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Для сьогодні канал «Україна».